На порядок денний цього засідання винесли три питання. Два із них – про підсумки реалізації програм розвитку малого підприємництва у Полтавській області, а також розвитку внутрішнього виробництва. В цілому, відзначають фахівці, можна говорити про їхнє успішне впровадження. Проте на заваді повномасштабній реалізації цих програм стали проблеми із фінансуванням. Програма розвитку підтримки підприємництва в 2013 році взагалі не фінансувалася, а в 2014 році її обсяг фінансування був на рівні 25%. І більшість всіх коштів, практично всі ці кошти пішли на підтримку реальних проєктів. Що стосується другої програми, то там взагалі обсяг фінансування на, так мовити, реалізацію програми склав десь в межах до 20 тисяч гривень. Попри це, якісні показники вдалося досягнути за рахунок заходів, які не потребують фінансових ресурсів. У 2015 році, відповідно до нової стратегії регіонального розвитку, обласна влада розроблятиме програми за новими напрямками підтримки підприємницької діяльності. І в цьому плані, вважає голова обласної ради Петро Ворона, варто зважати на кілька важливих аспектів. Перше, підготувати людей до роботи в умовах ринку, і щоб вони могли створити свої структури бізнесові. Друге, пільгове кредитування або на початку оподаткування однозначно, так? І ми говоримо з вами за такі, знаєте, дозвільні центри. От на апаратній нараді ми обговорювали, да? Вікна, які надають дуже спрощено адміністративні послуги. У підсумку засідання комісія рекомендувала Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації надати в обласну раду інформацію про проведений моніторинг виконання завдань цих програм.